Ти самий? Ти самий? Я, Ти самий? работник? Мадік? Хуя не той самий. Все, привіт. Хуя не той самий. Все. Все, перепутав. Колямбі? Колумбia Pictures. Ти самий? Так, все. Короче. У земляночку строим. Ой, кляха. Короче, зараз перекриваємо кришу. Тут буде. Цукерка така. Не завжди. Ну, стрільба є, але не в нас. Так, все, і пішов до Артема. Артем зве. Давай. Ой, блядь, дитя Молдови, нахуй. Диви, як копає, нахуй. Це ніхто сам. Димок то пішов. Натер с ладошек ручничок, смешал под дозе табачок, курнул, но вроде не навоз. Да, кушать поки що немає. Ну що, з костюрчиком? по-єврейськи Міша це пише. Интересно, в семейке вы будете. Блядь, ну аж покажи. Так надо. Да я сейчас сниму и буду вам помогать, не ссыть. Пошел по комнате дымок, дымок, дымок окутал потолок. Ти що, дебіл, хоч не показуй. О, Коль, дай Коль. Костер все збільшується, збільшується, а Назар вже жарить сосиски. Хорош, хорошо. А там ще у нас десь чай в костері стоїть. Я не знаю де, але там десь, коротше, в кострі чай стоїть. Що, шефовий? Я знал, что не хватит одной пачки.
беремо так от пісочок і отак от розглажуємо, рівняємо. Отак я працюю теж. Он ще дрова принесли ці. А костерчик, бачу, вже горить не мог, да? Коротше, трошки помінялись ми, друзі. Зараз я йду з Миколою. Лавочка и шкаф. Печка надо. Вот надо сделать печку, и тогда уже отжимать землянку.